Для учнів Чернівецької загальноосвітньої школи номер 16 День мови – особливе свято. Цілий тиждень діти знаходили цікаву інформацію з різних джерел про видатних українських діячів, про традиції та звичаї нашого народу, а також декламували вірші, в яких оспівується наша солов'їна мова. Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває? Той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як же мову ту забути, що нас нею учила? Нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. Ой, шануйте, поважайте ріднесеньку мову і учіться розмовляти своїм рідним словом. Для учнів також презентували нове видання – збірку з назвою «Просвітяни Буковини – будівничі України», де розмістили біографії жителів Чернівецької області, які зробили значний внесок у розвиток української мови та її дослідження. 38 таких дуже знаменитих людей, які велику роль відіграють у просвітянському русі, збереження української мови. Це, на жаль, сьогодні покійна Ніна Васильівна Гвинюк, професор нашого університету, вона вела передачу «Рідна мова» на нашому телебаченні. Це заслужений журналіст України Володимир Михайловський, на жаль, сьогодні покійний. Це Володимир Антофійчук, це Василь Слезінка, заслужений також діяч культури. І багато-багато таких людей. Директор навчального закладу зазначає, що любов до рідної мови повинна виховуватися у дітей ще з дитинства. У цьому процесі повинні брати участь як батьки дитини, так і педагоги. В школі має бути навчання і виховання, воно поєднане. А патріотичне зараз виховання, воно повинно бути, це навіть не обговорюється. Як? В зв'язку з усіма цими відомими подіями і... В чому цей патріотизм не повинен бути такий, він повинен у нас на рівні підсвідомості бути, на рівні підсвідомості. Також під час відзначення Дня мови школярі демонстрували свої знання народних приказок. Кажуть, соромно людей питати, а ось народна мудрість що доводить? Хто людей питає, той розум має. Так, добре. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».